Рухаємося далі. В Білорусі порушили справу проти Тихановської за підготовку теракту. Генеральна прокуратура Білорусі порушила кримінальну справу за фактом нібито підготовки теракту. Справу порушили проти білоруської опозиціонерки Світлани Тихановської за участь та учасників ініціативи «Біпол». З нами на зв'язку Юлія Осмоловська, вона дипломатка. З нею поспілкуємося, що нині відбувається у Білорусі, тиск на опозиціонера, чи дійсно абсолютно законно відкрита кримінальна справа. Юлія, вітаємо вас, дякуємо, що доєднуєтеся до нашого ефіру. Юлія Осмоловська, дипломатка, з нами на прямому зв'язку. Те, що нині відбувається у Білорусі, порушення цієї кримінальної справи, про що повідомляє на усіх своїх соціальних сторінках Генеральна прокуратура, це, власне, тиск на Тихановську і учасників будь-яких громадських рухів продовжується. І якою буде реакція світової спільноти? І чи вона буде? Так, дійсно, якщо ми подивимось на те, що інкримінується пані Тихановській у контексті обвинувачення у тероризмі, це підготовка якихось там заходів з використанням вибухонебезпечних предметів, підготовка мінування чи там закладення бомби. Ну, тобто, насправді це обґрунтування виглядає досить смішно. Якщо ми подивимось, по-перше, на заяви опозиції і навіть численних інтерв'ю лідерів опозиції, вони говорять про те, що використання сили – це те, від чого вони відкликають і ніколи не будуть за це агітувати. І насильницьким шляхом змінювати ситуацію в країні вони не будуть. По-друге, дуже важко повірити в такі обвинувачення, зважаючи на те, що пані Тихановська і всі лідери опозиції, якщо не знаходяться за ґратами, то знаходяться за межами країни ще з серпня чи восени минулого року. Тому воно виглядає досить неаргументовано, хоча якщо ця інформація адресована внутрішньому користувачу і, в принципі, головна мета якої – це залякування і демотивація протестувальників чи потенційних протестувальників від подальших дій, можливо, на якусь частину населення це і справляє свій вплив. Хоча, якщо ми говоримо про міжнародну реакцію, ну, до цього конкретного обвинувачення, я не думаю, що будуть якісь прямі апеляції чи спростування західної спільноти. Вони вже зрозуміли, що режим Лукашенка і сам Лукашенка тримається за владу і за будь-яких умов не збирається її полишувати. І яка зараз обрана стратегія як опозицію, так і світовою спільнотою. Опозиція, скажімо, зараз говорить про те, що вони вже відмовилися від ідеї проведення діалогу з Лукашенком. На якомусь етапі це прогнозувалося, і пані Тихановська це анонсувала, але останні заяви говорять про те, що з Лукашенко діалогу вони не передбачають, вони будуть працювати з його найближчим оточенням. Посилаються на те, що мають свої секретні контакти і в МЗС, і в поліції, які надають відеодокази тортурів та насильства, що відбувається зараз у тюрмах. Потім анонсовано проведення онлайн-опитування на підтримку і отримання мандату опозиції на проведення подальших протестних дій від населення, що, на думку Тихановської, може стати добрим аргументом в переконанні оточення Лукашенка, що вони грають не на тому боці. Якщо ми говоримо про міжнародну спільноту, то, в принципі, невизнання легітимності виборів – це було одне, запровадження санкцій. Це друге, хоча ефекту, щоб змінити, змусити Лукашенка відійти від влади, це не досягло. І, в принципі, на це Захід не розраховує, однак яким чином вони зараз намагаються діяти. Вони збирають докази щодо тортур і насильства і роблять такий великий файл для того, щоб можна було потім апелювати в міжнародні судові інстанції і засуджувати режим Лукашенка за злочини проти людства. З цією метою було вже прийнято відповідну резолюцію в рамках Комітету з прав людини ООН, де містяться заклики по створенню нового механізму щодо притягнення до відповідальності за порушення прав людини в Білорусі. Так само датська неурядова організація проти тортур Dignity, вона започаткувала створення міжнародної платформи
притягнення до відповідальності в Білорусі, за яку вже підписалися близько 19 країн. Тобто про що це говорить? Це, в принципі, може бути дієвим механізмом, однак він не миттєвий у часі, а потребуватиметься якийсь час на збір цих доказів, представлення справи і позови до судів, і потім його розгляд. Тобто це, ну, щонайменше місяців 6, напевне, затягнеться, а може навіть і більше. І, в принципі, за цей час я не думаю, що буде відбуватися якась зміна в політичному житті Білорусі. Протести ми спостерігали вчора чи за вихідні. Вони не були такі масові, як планувалося. Однак я не виключаю, що можуть відбуватися якісь певні події, затримання якихось, скажімо, зараз була ситуація з представниками польської меншини, і Польща досить жорстко на це відреагувала і просить порушити розгляд цього питання на Раді безпеки ООН. Тобто, якщо будуть ще якісь такі дії, чи будуть підтверджені тортури щодо поляків у білоруських в'язницях, я думаю, що це може спровокувати якийсь новий виток протестів. Однак поки що ми бачимо, що ситуація залишається такою амбівалентною. Ні перемоги опозиції, ні її поразки. І не відход режиму Лукашенка від влади. Юлія, от два питання до вас маю. Наскільки справа може піти далеко проти Тихановської? Наскільки, ну, бо ми розуміємо, що кинути її за грати нічого не варто, напевно, нинішній владі Білорусі. Давайте спочатку про це. Наскільки може далеко зайти ця кримінальна справа? Ну, звісно, Лукашенко налаштований на те, щоб просто позбавити її волі, таким чином фактично заблокувавши всю можливу опозиційну діяльність. Хоча ми бачимо по ситуації з паном Бабарико, наприклад, він, перебуваючи в в'язниці, це не завадило йому створити свою політичну партію разом. Тому, в принципі, це не повністю дезорієнтує пані Тихановську. Однак для того, щоб це зробити, щоб помістити її за грати, ну, вона має бути фізично в Україні, а вона ж там не знаходиться з серпня минулого року. Тому такий вирок може бути винесений заочно, і він може бути активований. А, до речі, Білорусь вже заявила про те, що білоруська влада, що буде намагатися вимагати екстрадицію пані Тихановської з Литви якраз під цей процес. Однак, наскільки Литва готова буде видати Тихановську? Поки що таких ознак, що Литва буде готова видати Тихановську, ми не спостерігаємо. І я не думаю, що литовська влада піде на зустріч режиму Лукашенка, легітимність якого вона не визнає. І розуміє, що це підґрунтування, це політичні переслідування, а не реальні докази тієї терористичної діяльності пані Тихановської, що її інкримінує Лукашенко. Юлія, почули вас. Юлія Осмоловська, дипломатка, спілкувалася про порушену кримінальну справу проти опозиціонерки Тихановської, що нині відбувається в Білорусі. Там ще тривають мітинги, і ось стало відомо про цю кримінальну справу за підготовку теракту. Увага, як зазначила Юлія Осмоловська в нашому ефірі буквально кілька секунд тому, про те, що опозиція діє максимально м'яко і без будь-яких ось таких спроб підготовки теракту і тому подібне. Тобто це цю заяву і цю справу можна вважати політизованою. Нагадаю, що Генеральна прокуратура Білорусі порушила кримінальну справу за фактом нібито підготовки теракту. Справу порушили проти білоруської опозиціонерки Світлани Тихановської та учасників ініціативи «Байпол». Про це повідомив Генпрокурор Білорусі Андрій Швед, власне, на своїх соціальних сторінках та на офіційних сторінках Генпрокуратури Білорусі.